Працівники управління Держпраці та міграційної поліції перевіряють документи в одного з продавців на ринку в Миколаєві. У нього повинно бути свідоцтво або свідоцтво про державну реєстрацію, або витяг з ДР, де всі його дані і, будемо так казати, від діяльності. Якщо у нього є наймані, у нього повинно бути з собою трудові договори на найманих працівників. Таких документів при собі чоловік не мав, каже інспектор відділу праці Олександр Передрій. В процесі інспектори Держпраці розповідають продавцям про важливість офіційного працевлаштування і наявності дозвільних документів на роботу. Наталія каже, все необхідне має, торгує законно. Правил торговлі, правил поведінки на ринку, спілкування з людьми, все дотримуємося. А ось Тетяна, переселенка з Херсонщини, каже, реалізує продукти без дозвільних документів. Ми дуже близько живемо до Херсона, там бойові дії. Не до цього. Зараз виживає хто як може. Розповідає, працівники Держпраці поінформували її про необхідність оформити відповідні дозвільні документи, а також розповіли про те, як не стати жертвою незаконної торгівлі людьми. Трудова експлуатація пересікається із торгівлею людьми. Це коли особа обманним шляхом потрапляє до роботодавця на роботу, утримується насильно, в неї забирається паспорт, вона працює, не отримує коштів і не має змоги спілкування з іншими. За непрацевлаштовану особу передбачено штрафні санкції в розмірі 81 тисячі роботодавцю за одного непрацевлаштованого працівника. Проте законодавчі обмеження не завжди дозволяють працівникам Держпраці перевіряти та притягати до відповідальності. Ми трошки обмежені в здійсненні перевірок. Державний нагляд можемо робити, коли є звернення фізичної особи про порушення трудових прав, нещасний випадок, доручення прем'єра. Оце в цих випадках ми можемо робити перевірку. Під час заходу працівники Держпраці роздавали інформаційні буклети, де прописано, як не потрапити в трудову експлуатацію. Працівники ж міграційної поліції нагадали людям, що за торговельне рабство з метою трудової експлуатації передбачена кримінальна відповідальність. Ну, міграційна поліція перевіряла документи, та правильно, все, нічого тут проти не маємо, все добре. Працівники міграційної поліції виявили іноземця з паспортом, термін дії якого збіг без посвідчення про постійне місце проживання, говорить працівник міграційної поліції Андрій. Далі особа буде доставлена до Інгульської державної служби. Будуть вирішені питання щодо його витворення чи стягнення до його адміністративної відповідальності. Відповідні заходи планують проводити до 13 жовтня, говорить Андрій. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.